Величне свято Вознесіння відзначили у Настасові на Тернопільщині 13 червня. Цього дня у селі святкують храмовий праздник, який зібрав десятки місцевих жителів у церкві Вознесіння Господнього. Праздник – це така справді надзвичайна подія, час, де ми можемо разом зустрітися, бачитись один одного, але найперше – молитися. Молитись один за одного, але і за Україну, за наших військових, які дарують нам цей мир, і ми спільними своїми молитвами сьогодні творимо майбутню перемогу, яку надіємося, яка на швидкому часі настане. Крім місцевих жителів, за мир в Україні прийшли помолитися вихідці з села та гості. Село Настасів є особливим для нашої сім'ї і для компанії «Агропросервіс», тому що звідси все починалося. Тому кожного року ми намагаємося доєднатися до громади і до святкування храмового празнику. З великою радістю я сьогодні теж відвідала це свято і разом з людьми ми молилися за мир, за спокій, за злагоду України, за подолання того зла, яке зараз панує в Україні. І віримо в перемогу і в закінчення війни. Мені приємно, бо це рідне моє село. Спільно з парафіянами помолилися і за мир, за Україну, за тих воїнів, які нас сьогодні боронять. І віра і молитва зцілює душу, а це дуже важливо сьогодні в цей важкий час випробувань для нас і для нашого народу. До речі, неподалік церкви у центрі Настасова розташований духовний комплекс Матері Божої. Як розповів місцевий парох, цьогоріч за сприяння компанії «Агропродсервіс» тут планують оновити балясини. Ми домовилися, що будуть замінені біля фігури Богородиці ці балясини на нові. І це є такий гарний день, коли ми разом і маємо плани на майбутнє. Загалом духовний комплекс Матері Божої у селі Настасів був створений у 2012 році. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.